Поки у Білорусі усі дивились кіно по телевізору, він став президентом. Лукашенко зранку влаштував собі інавгурацію потайки від людей. Опозиція вже закликала людей до безстрокових акцій протесту. Олександр Лукашенко. Інавгурація Лукашенка стала повним сюрпризом для всіх. Близько опівдня раптово перекрили центр Мінська, і кортеж Олександра Лукашенка проїхав порожніми вулицями. У залі Палацу Незалежності близько 700 людей і жодної іноземної делегації. Тільки білоруські депутати, нинішні та екс-чиновники, а також лояльні до влади журналісти, діячі культури та спорту. Лукашенко присягає на Конституції білоруською мовою. Заховувати і обороняти Конституцію Республіки Білорусь. Посвідчення президента отримує з рук голови ЦВК. Далі у своєму виступі вже російською Лукашенко заявив, що, на його думку, революція в Білорусі провалилася. Сьогодні же, вистрадав цю перемогу, ми піднялись на нову ступінь самосознання. Остив від гарячки електоральних баталій, побачили, як зростає вся наша нація. Церемонія, згідно з білоруським законом, мала відбутися не пізніше 2 місяців із моменту виборів, тобто до 9 жовтня. Напередодні про інавгурацію дізналися опозиційні телеграм-канали, однак повідомляли, що її запланували на вихідні. Через це під Палацом Незалежності лише один протестувальник із одиночним пікетом. Його одразу затримують. Протести в Білорусі тривають уже 1,5 місяці. Напередодні там знову люди вийшли на вулиці, мітингарі збиралися групами по кількадесят осіб із прапорами у руках, співали пісень та вимагали відставки Лукашенка. Тим часом Світлана Тихановська, яку багато хто в Білорусі вважає справжньою переможницею президентських виборів, таємну інавгурацію Лукашенка вже назвала фарсом. Це так називаємо інавгурація, звісно ж, фарс. На самом деле, сьогодні Лукашенко просто пішов на пенсію. А в Литві, де перебуває зараз Тихановська, повторили, президентом Білорусі Лукашенка все одно не визнають. Лукашенко – колишній президент, і жодна інавгурація цього не змінить. Він вперто продовжує залякування та репресії. Можна провести яку завгодно церемонію, однак білоруси продовжують страждати. Інавгурацію Лукашенка одразу ж не визнали у Німеччині, Словаччині, Естонії та Чехії. Україна ж з оцінкою поки не визначилася. Євгенія Мартинюк, Катерина Трифоненко, Оксана Ткаченко. Спецкор 2+2.